Спільний соціальний проєкт телекомпанії «Alex.ua» та Запорізького державного медичного університету. Базова серцево-легенева реанімація у дорослих. Базова серцево-легенева реанімація у дорослих. Ситуація. Людина лежить на вулиці без свідомості. Чоловіче, ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Людина не реагує. Далі ми підходимо, оцінили безпеку. Чи рядом, поряд є якась загроза для нашого життя? Чоловіче, ви мене чуєте? Не реагує. Після цього ми перевіряємо на біль. Чоловіче, ви мене чуєте? На біль не реагує, тобто людина інертна. Зараз ми повинні відновити прохідність дихальних шляхів. Відкриваємо рота, візуалізуємо ротову порожнину. В ній нічого нема. Далі запрокинули голову, встановили руку на животі пацієнта, ближче до ребер. Рахуємо. 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. За 10 секунд я не почув ні одного видоху. Я приступаю до серцево-легеневої реанімації. Чоловіче, потрібна ваша допомога, зателефонуйте 103, викличте швидку. Зараз виконую 30 компресій грудної клітини. Після цього потрібно виконати 2 вдохи. Рахуємо про себе. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Якщо у нас є засоби захисту, ми повинні їх використати. Це захисна плівка, яку ми повинні накласти на потерпілого. Після цього ми запрокинули голову, закрили носа і робимо 2 вдохи. Знову продовжуємо компресії. Якщо у вас немає засобів захисту, ви просто можете виконувати компресії. Для зручності ви можете рахувати про себе раз і. Компресії грудної клітини ми повинні виконувати до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Також ми можемо її виконувати до того моменту, поки наш потерпілий прийде до свідомості, і до того моменту, коли нам буде загрожувати щось нашому життю. В цих випадках ми можемо зупинити серцево-легеневу реанімацію. Велике прохання не залишатися осторонь, коли людина потребує вашої допомоги. Мінімальна ваша допомога може врятувати життя. Викликайте швидку та будьте здорові. Пам'ятайте, найдорожче, що в нас є та що ми маємо берегти – це життя.